Астрологічний прогноз на 24 листопада. Овен. День вдалого початку будь-якої справи. Не намагайтеся йти на пролом. Задумане можна реалізувати іншими методами або з новими партнерами. Цей період сприятливий для духовного вдосконалення, милосердя, відвідування храму. Намагайтеся не відволікатися на порожні розмови або другорядні деталі, інакше за дрібницями не помітите головного. Тілець. День сприятливий для заняття спортом. Ви будете почувати себе добре і спокійно. Зайве самокопання і заглибленість в свої думки можуть стати приводом до дрібних сварок з близькими людьми. Можливо, ви раптом захочете побачитись з людиною, яка в недалекому минулому була вам небайдужа. Близнюки. День любові, прощення, покаяння. Постарайтеся завершити всі розпочаті справи. Скоро доведеться напружено попрацювати. Ймовірно, жінок-близнюків сьогодні запросять в гості. Не виключена романтична зустріч, що може змінити життя. Чоловікам-близнюкам протипоказане зайве заглиблення в свої думки. Це може стати приводом для сварок. Рак. День сприятливий для будь-якої фізичної роботи. Ви відчуватимете себе на висоті. Цей день буде відзначений новими зустрічами, несподіваними знайомствами. Скоріш за все, сьогодні ви згадаєте про колишню симпатію. Лев. Сприятливий день для нових починань. Однак не виключено, що ваша потреба у визнанні і заохоченні начальством створить багато проблем або негативно позначиться на авторитеті. Зірки застерігають від несподіваної перешкоди в роботі. Вам доведеться докласти максимум зусиль, щоб з честю вийти з ситуації. Діва. День несприятливий для покупок. Вони можуть виявитися вкрай невдалими. Сьогодні краще займіться вихованням дітей. Активно беріть участь в їх справах, іграх і захопленнях. Рекомендується влаштувати маленьке домашнє свято з конкурсами та розвагами. Терези. Цей день принесе любов і взаєморозуміння. Однак до вечора може спалахнути тимчасова невдоволеність. Щоб зберегти мир та злагоду в сім'ї, проявіть стриманість і такт. Скорпіон. Сьогодні вас переслідуватимуть відчуття самотності і відчуженості від усього світу. Вина в цьому – ваша нездатність прив'язатися до кого-небудь або до чого-небудь. Вам варто про це подумати. Другу половину дня бажано присвятити родині, дітям, які потребують вашої любові. Стрілець. Постарайтеся завершити всі розпочаті проекти. Зірки починанням не сприяють. Гордість і оптимізм жінок-стрільців дозволить їм подолати кризу в особистих відносинах або з честю вийти із заплутаної ситуації. Не виключена романтична зустріч з людиною, яка може стати вашим супутником на багато місяців, а може і років. Чоловікам-стрільцям протипоказані поспіх і легковажність в обіцянках. Це може стати приводом для сварки з близькою людиною. Козиріг. Сьогодні вірогідні несподівані труднощі в сфері професійної діяльності або в особистому житті. Не намагайтеся діяти напролом. Ймовірно, задумане може здійснитися за допомогою інших людей чи іншої тактики. Не занурюйтеся в повсякденні дрібниці. Приділіть час головному. Водолій. Сприятливий день для поліпшення матеріального становища, подорожей, тривалих поїздок. Зірки обіцяють прибуток від напруженої роботи минулого року. Ваша рішучість і порядність у справах можуть розташувати оточуючих, змусити їх піти на співпрацю. Зверніть сьогодні увагу на своє здоров'я. Ймовірно, давні хвороби нагадають про себе. Риби. Суперечливий двоїстий день. Перша половина дня не принесе успіх. Життєві обставини змусять переглянути плани на майбутнє. Навіть незважаючи на активність багатьох риб, помітних результатів чекати не доводиться. Цілком може статися, що людина, від якої ви залежите, незадоволена вами і негативно вплине на ваше становище. Друга половина дня принесе мир і спокій. Це був астрологічний прогноз на 24 листопада.